Тернопільщина зустріла ще одного героя, який загинув на сході. Андрій Капчур, родом із села Забойки Тернопільського району, був бійцем 128-ї гірсько-піхотної бригади. Його мобілізували у червні минулого року, а з серпня він вже воював у зоні АТО. Військові, які знали Андрія, кажуть, і другом, і бійцем він був надійним. Андрій був хорошою людиною, без ніяких питань, без ніяких прикрощів, виконував всі накази вчасно і ставився до роботи відповідально. Ми з ним були знайомі з початку серпня 2014 року. Рідні востаннє спілкувалися із Андрієм у січні. З того часу вели його пошуки всіма можливими способами і до останнього надіялися, що додому він повернеться живим. Все сталося на висоті 307,5 в районі Санжаровки, коло Дебальцево. Бій був 25 січня. Там багато хлопців полягло, в тому числі і Андрій. На жаль, йдуть кращі. Ці сторінки історії пишуться кров'ю. Значить, повинні бути якісь висновки, повинні бути якісь надбання цього. Командир Андрія розповідає, до його пошуків долучилося багато організацій та небайдужих людей. У військкоматі підтверджують, допомагали всі, до кого зверталися. Таким чином намагалися хоч трохи відгородити рідних від так званих організаційних питань. Зараз я говорю від всіх, від імені всіх тих, хто долучився до його пошуку. З 25 січня шукати по сьогоднішній день і чекати. Це ви собі уявляєте, яке мама пережила і вся ця багатодітна родина, бо їх дійсно багато, вони дуже дружні. І така підтримка від них йшла, вони вірили до останнього і надіялися, що Андрій буде живий, що він, можливо, в полоні. Але прикрість така, що співпало ДНК, і ми забрали Андрія вчора з Дніпропетровська. Завтра, 19 серпня, Андрія Капчура, якого вважали безвісти зниклим більше як півроку, перепоховають у рідному селі Забойки.